Еверест – мрія всіх альпіністів. Це найвища вершина планети, яку називають Джомолунгмою, і Сагарматхи не перестає дивувати. Влада Китаю і Непалу, на території яких знаходиться дах світу, офіційно оголосила нову висоту Евересту – 8848 метрів і 86 сантиметрів. Відома раніше висота цієї сніжної тригранної піраміди, її виміряли в 1954 році, була на 86 сантиметрів нижче. Плани провести повторне вимірювання Джомолунгми виникли у влади Непалу на тлі припущень вчених про те, що гора стала нижче після руйнівного землетрусу навесні 2015 року. Геодезисти досягли вершини Евересту в травні минулого року. У Китаї назвали Еверест піком китайсько-непальської дружби. У Великобританії від коронавірусу вакцинували Вільяма Шекспіра. Великобританія стала першою країною, яка почала вакцинацію населення від коронавірусу. 90-річна Маргарет Кінан перша отримала щеплення від COVID-19, а слідом за нею це зробив тезка відомого англійського поета Вільям Шекспір. Чоловікові 81 рік, і він родом з того ж графства, що й великий тезка. Літнього британця вакцинували від COVID-19 у тій університетській лікарні Ковентрі, що і Маргарет Кінан. В клініці чоловік представився як Вільям Шекспір, але ніхто не знає, чи це його справжнє ім'я. Документів у нього ніхто не питав. Народити від Ілона Маска. У Філадельфії банк сперми продавав біоматеріал, який нібито належав гендиректору компанії SpaceX Ілону Маску. Співробітники клініки репродуктології продавали підроблену сперму Ілона Маска. Так, за біоматеріал зловмисники брали приблизно $150 000. Попит на такий привабливий товар був досить високим, адже за період з 2016 по 2019 рік банк сперми обдурив приблизно 100 жінок. Жертвам у клініці говорили, що Маск продавав свій біологічний матеріал, коли був студентом Пенсільванського університету, згодом його сперму заморозили на довгі роки. Клієнтки вірили у це та народжували дітей. Ошукані матері шукають справедливості, адже батьком їхніх дітей виявився не Ілон Маск, а ірландський хлопець, який був лише помічником в клініці підробленої сперми та погодився надати свій біоматеріал жертвам.